Згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мінімальний розмір пенсії за віком від 1 січня цього року становить 1074 гривні. Люди скаржаться, що долар та євро постійно зростають, ціни майже на всі товари і послуги збільшуються, і цієї пенсії на прожиття не вистачає. Тернополяни кажуть, що владі давно пора над цим задуматися і збільшити доходи громадян. Якою ж має бути мінімальна пенсія, на думку тернополян? На одного чоловіка, я думаю, 1000-3,5 до 4, не менше. Тому що пенсії зараз у нас, як говорять, що мала пенсія, не можна прожити. Звісно, що та пенсія годує всіх, і дочку, і сина, і зять, і внуку, і так далі. Звісно, мала, і тому треба так на кожного. Хоча б 3 тисячі гривень, тоді ще можна прожити. 5, хоча б так себе чувствувати людиною. Хоча б, я не кажу, що там лікуватися, їсти, ще гуляти десь, їдати, бо хоча б 5. Мінімум, хоча б 5 тисяч. Ну, я його отримую 2, то я не можу прожити мені. Ліки купити сюди, туди. Ну, а взяти ще, внуки є, щось хочуть. До школи купити їм ще що-небудь. Куртку купити на внука, треба 700 гривень дати. Капчики купити, то саме. Яке буде життя? Та то, знаєте, влада нічого не робить наша. То нам треба десь 2400-2600. Бачите, який в нас цей рівень життя неправильний. Той Яценюк сотворив то все. Не розумієте, ну як? Кожен магазин собі по-своєму. Той такі ціни виставляє, той такі. Ніхто не зупинить. Та так, хліб поскільки має бути приблизно, то поскільки. Продукти першої необхідності повинні бути доступні до кожної людини. Це у нас немає. Хоча б 4. При наших цінах хоча б 4 тисячі. Я так думаю. Так. А зараз як вам виживається, скажімо, в нашому пенсіонерам? Так, виживаємо, так як всі. Що зробити?